У Львові відбулась подія, яка повинна стати великим кроком для євроінтеграції Галицької столиці. Вперше в історії Львова та на території України відкрилось почесне консульство Королівства Бельгії, яке має за мету існувати не заради Галички, як більшість вітчизняно-міжнародних новостворених структур, від яких користі тільки як від назви. Бельгія була однією з перших країн, яка визнала незалежність України. На даний момент товарообіг між країною Бенелюксу та Україною сягає майже 400 мільйонів доларів. Для збільшення цієї цифри і масової частки Львова у цих стосунках і відкрилось почесне консульство Королівства Бельгії, яке займатиметься проблемами бельгійців на території України. Здавалось би, яка користь від цього українцям, але все ж таки вона є. Коли іноземець приїжджає в чужу країну і про нього піклуються як про короля, він обов'язково повернеться ще раз. Велика кількість таких задоволених туристів і повинна бути у Львові. Хто ж притягне своїм магнітом бельгійців до Львова? Правильно, консул. Обійняв цю посаду наказом самого бельгійського короля Альберта II бізнесмен та громадський діяч Ярослав Гарцула. Безпосереднє знайомство Ярослава Гарцули з Бельгією відбулось 12 років тому, коли він вперше зустрівся із керівництвом однієї з бельгійських компаній, яка є найпотужнішим виробником килимових виробів у світі. Знайомство із бельгійським бізнесом плавно переросло в зацікавленість культурою Королівства Бельгія. У 2007 році відбувся концерт відомого бельгійського гітариста Арама Ван Балерта. Коли музикант заграв українські пісні, то весь зал, не втримуючись, підспівував. Ця подія поріднила глядачів із Бельгією більше, ніж домовленості будь-яких політиків. Ще одна вагома подія – за допомогою Ярослава Гарцули влітку 2007 року до Львова завітав велосипедист із Бельгії Макс Ковенберг, який їхав 5 місяців із В'єтнаму до своєї батьківщини. І, напевне, що найяскравіша і найвагоміша подія за участю Ярослава Гарцули – запуск у Львові повітряної кулі «Принцеса Астрід». Під час цієї акції діти із малозабезпечених сімей отримали, ймовірно, єдиний шанс у житті – побачити світ із висоти пташиного польоту. Окрім культурних заходів, Ярослав Гарцула навчився вирішувати і так звані наземні проблеми. Селище Вуйковичі, яке з радянських часів визнавали неперспективним, нещодавно отримало нове дихання. За кошти Ярослава Гарцули у кожну хатину в селі провели газ, який дійсно дав більше тепла, ніж будь-які обіцянки. Це в генах заложено, і мені це дуже приємно було зробити. Я зробив це для себе, і для свого села, і для себе. Щоб усе це здійснити, Ярославу Гарцулі довелось не один рік важко працювати. Однак ця праця отримала винагороду у вигляді торгової марки «Килими декори», в магазинах якої продають оздоблення для інтер'єрів найкращих виробників світу. А також вище згадані килими бельгійських виробників. Ярослав Гарцула в захопленні не тільки від своєї роботи, але й від свого колективу, який з розумінням ставиться до бурхливого життя свого шефа. Ну, найперше, він все помічає. Тобто будь-що там сталося, він завжди помічає. Слово «бурхливе» підібране не дарма. Тепер уже почесний консул Ярослав не перший рік в захопленні від одного спорту. Назва йому «аквабайк». Це навіть важко назвати захопленням. Ярослав займається ним професійно. І є багаторазовим чемпіоном України. І призером чемпіонату Європи. Ярослав є не тільки хорошим керівником для своїх підлеглих, але й хорошим прикладом для своїх дітей. У Ярослава є двоє синів. Старший Тарас, на жаль, не може бути коло свого батька, адже працює у Польщі. У свої 24 роки Тарас обіймає високу посаду в одному з найбільших європейських банків. І ми часто не погоджуємося в більшості питань, але настільки він зараз той мудрий мужчина, що він зробить паузу, вислухає мене, свій скаже аргумент, я свій. Якщо він зі мною не погодиться, я знаю, що він прийняв мою точку зору. Так само і я щось беру від нього, навіть якщо зовсім з тим не погоджуюся. Тому в основному більшість питань ми якось залагоджуємося з ним. Він тигр. Він тигр, але такий великий, міцний. Якщо щось треба, він йде на пролом. Це якість така його характеру, яка йому дійсно допомогла в житті. Молодший Марко ще вчиться у школі і мріє мати такий характер, як у батька. Він весь час добивається свого, і він сильна людина дуже, сильна характером. Мені б хотілося бути таким, як мій батько. За кордон, коли він приїжджає, то він весь час бере мене на руки і дуже сильно цілує. Сильно-сильно. Це мені більше не запам'яталося. Коли був ще малий, мені десь 4 роки було.